Гульсум Халілова ніколи не тримала в руках зброю. Лише мікрофон телеканалу АТР і говорила правду про злочини окупантів у Криму. І за це вони її переслідують. Ще 12 липня окупаційний Київський райсуд Сімферополя заочно арештував на 2 місяці нашу колегу, ведучу програми «Акшам» Гульсум Халілову. Її цинічно звинуватили в участі у незаконному збройному формуванні. А вже сьогодні інший підконтрольний Кремлю суд Криму встиг навіть апеляцію на її арешт відхилити і до того ж оголосити її у міжнародний розшук. Чому Гульсум Халілова, що тільки сьогодні дізналася про свій арешт? І чому вона потрапила під приціл окупантів, розкаже Тетяна Сулій. Якби я зараз поїхала в Крим, мене б запроторили до в'язниці. Отак, жартуючи, наша колега Гульсум Халілова сприйняла новину про те, що російські окупанти ще 12 липня записали її у списки злочинців, а окупаційний Київський райсуд Сімферополя заарештував її на 2 місяці, хоч і заочно, зате за серйозною статтею. На меня возбудили уголовное дело. Это 208 статья, часть 2, участие в незаконных вооруженных бандформированиях. І цю приголомшливу новину Гульсум Халілова дізналася лише сьогодні, випадково, із соцмереж. І лише після того, як окупаційний Верховний суд встиг відхилити апеляцію на її арешт. Неожиданно. Я сегодня утром, конечно, перед эфиром листала новостную ленту и случайно наткнулась на то, что крымские активисты опубликовали перечень сегодняшних судов, и вдруг заметила, что, оказывается, сегодня на 14:00 назначен суд по моему делу Халилова ГХ. Я сначала подумала, может, это не я, но потом выяснилось, что да, я. Сьогоднішнє судилище у справі Гульсум Халілової, за словами адвоката Еміля Курбедінова, відбулося за вже традиційним сценарієм – без доказів, без свідків і без присутності самої Гульсум. Всі доводи, які об этом сьогодні ми говорили, представило там слідство, що Гульсум якоби скривається від когось і так далі. Все це абсолютно не обосновано. Гульсум Халілова – публічний чоловік, известный человек, работающий на телеканале, крымско-татарском телеканале. Вот каждый день она выходит в эфир. Об этом, я думаю, знают все оперативники ФСБ. Ни от кого она не скрывается. Она официально работает в Киеве. И ни одного хотя бы по месту работы объявления, уведомления о том, что в отношении нее там ведется какое-то уголовное дело, ей не поступало. И это очень важно. Из этого исходит, что все остальные аресты и объявления в розыск были абсолютно безосновательны. Гульсум Халілова ніколи не тримала в руках вогнепальної зброї, лише мікрофон АТР. З ним восени 2015-го вона була на адмінмежі з тимчасово окупованим Кримом і в кожному випуску новин розповідала про те, як її співвітчизники, учасники блокади Криму, протистоять російським окупантам. Можете прокомментировать, почему вы разгоняете крымских? Мы не разгоняем. Мы не разгоняем. Гульсум разом із телеканалом переїжджає до Києва, і тепер вона ведуча програми «Акшам». Віце-президент Всесвітнього конгресу кримських татар, гендиректор медіахолдингу АТР Ленур Ислямов впевнений, Гульсум Халілова потрапила під приціл окупаційного правосуддя за те, що в своїх ефірах не боїться говорити правду про злочини окупантів в Криму. Они увидели, что АТР не сломался. Мы здесь находимся, нас поддерживает государство, мы здесь находимся, и мы отсюда ведем информационную войну. Мы занимаемся тем, что расшатываем на самом деле их русский мир, который они пытаются построить в Крыму. На нашей земле. Это характеристика Гульсум, вот это уголовное дело, и потом уголовное дело, потом суд, потом, на который никто ничего не знает, потом апелляция в этот суд. Назначенный какой-то адвокат, которого никто не видел, никто не знает. Еще и проигранная апелляция. Все это говорит о том, что они стряпают дело. Все. И то, что они выкрикивают, они пытаются таким образом, как они думают, запугать Гульсум. І саме тому новина про власний арешт втішила Гульсум Халілову. Каже, це означає, що вона все робить правильно і вже добряче дошкулила російським загарбникам, які знущаються над її народом, на її батьківщині. Считаю, что это дело открыто на вообще весь телеканал АТР и вообще на всю свободу слова. Потому что вы, да, я и все те, которые работают на материковой части Украины и рассказывают о репрессиях в Крыму, они, в принципе, для России все уголовники. Тетяна Сулій, Заман, АТР.